Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». Гість нашої програми сьогодні – це Михайло Русняк, заступник начальника відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Мукачівського районного управління ДСНС України в Закарпатській області. Будемо сьогодні говорити з ним про використання безпечно піротехнічних виробів. Вітаю вас. Доброго дня, дякую за запрошення. Дякую за те, що завітало. От, пан Михайло, ми вже за крок від святкування новорічно-різдвяних свят, і от невід'ємним атрибутом у святкуванні є саме піротехніка. Розкажіть, в першу чергу, на що звертати увагу при купівлі людям? Яких правил дотримуватися, аби не було різних нещасних випадків? Да, насправді так, піротехніка, яскраві враження, така досить... Тема цікава, передноворічна. В першу чергу треба дивитися на то, хто має купляти ці піротехніку. Це має бути людина 18 років, повнолітня, яка може обдумано зробити цю покупку. Адже не так просто, як на перший погляд здається, їх і купити. Що потрібно знати? Перше, обираємо місце, де ми їх будемо купляти. Це ні в якому разі не може бути якийсь стихійний ринок чи якісь торгові місця на відкритому повітрі. Це через те, що є вимога до зберігання оцих піротехнічних виробів. Це мають бути приміщення сухе, яке опалюється для того, щоб порох, який є в цих піротехнічних виробах, був сухим і ніякі чинники зовнішні на нього не впливали. Ні в якому разі не може бути біля джерел відкритого вогню, не може бути якісь обігрівачі біля піротехнічних виробів. Все це може призвести до наслідків, до вибуху, до пожежі і так далі. Потім, якщо ми оприділилися вже з місцем, де їх купляти, потрібно звернути увагу на те, перше, чи має ця торгова точка, чи має вона ліцензію на продаж? Адже ліцензію видають тим відповідно підприємцям, які мають спеціально це місце для зберігання, умови для зберігання. Друге, це сертифікати якості для того, щоб ми знали точно, що ми беремо якісну продукцію, яка не зроблена десь в гаражі, а на яку завод-виробник дає гарантію, що вона буде правильно працювати. Під час купівлі треба дивитися на зовнішній вигляд. Це не може бути ні в якому разі вологі піротехнічні заходи. Це піротехнічні вироби. Заводська упаковка, не має бути на них ніякого браку з заводською упаковкою. Ви маєте самі вже перед використанням її відкрити, здерти упаковку і вже користуватися. Треба, якщо це салют, треба дивитися на те, що оця ниточка, за яку ви запалюєте, вона має бути не менше 2 см. Це тим зумовлено, що 2 см – це той час, за який ви маєте викинути її, чи десь підпалити, відійти на безпечну відстань від того салюту. Якщо ці всі, скажімо так, умови дотримані, то, звичайно, можна купляти. Нічого такого страшного нема. Але тільки за умови, якщо ви купляєте справну сертифіковану продукцію. От як думаєте, я вважаю, що не часто люди, коли купляють різну цю піротехніку, вони просять продавців якісь документи підтверджуючи, працівники ДСНС, чи роблять оце? Перевіряють, ходять на рейди, перевірки і так далі? В нас щорічно йде, перед новорічними святами йде перевірка таких місць, де йде розповсюдження піротехнічних виробів, і ми перевіряємо на дотримання правил пожежної безпеки оцих комерційних точок, які розповсюджують. Має бути вивішена інструкція, як користуватися, загальна. І також має бути до піротехнічного виробу, маєте інструкція на зрозумілій мові, як користуватися ним. Різні за розміром, за вагою піротехнічні вироби, різні інструктажі. Відповідно, ми це все перевіряємо, чи дотримується, накладаємо адміністративні стягнення на тих людей, які
не дотримуються цих правил. А як вважаєте взагалі ціна і безпека? Чи взаємопов'язані в цьому випадку ці речі? Дуже, я би сказав, взаємопов'язані через те, що зекономивши десь якісь гроші, ви можете купити піротехнічний виріб, який зроблений, скажімо так, не заводом, який знає повністю технологічний процес, а десь, скажімо так, на підпільних таких пільмотковому виробництві, де цих норм не дотримуються. Травматичні випадки, от чи були за історію вашої там служби або в Мукачівському районі, або на Закарпатті, або в Україні, от загалом? В нас на Закарпатті були два випадки, приблизно 5 років давності мають випадки в місті Яршави і СМТ Ясіня. Там підлітки, граючися з піротехнікою, лишилися без пальців рук. Були ще випадки в нас, це вже більше про користування, як користуватися піротехнічними виробами, салютами, коли люди не дотрималися відстані, запалили салют, і салют полетів у квартиру у житлового будинку. В результаті відбулася пожежа і загинули люди, які не мали відношення ні до того свята, але стали жертвами чиїсь халатності. Також була така ситуація у місті Львові, коли запалювали салют. Салют не спрацював, мав затримку вибуху. Підійшовши подивитися, що з ним не так, люди не дотримувалися правил безпеки, нахилилися, і салют попав в лице. В результаті людина отримала травму лиця на все життя, опіки. Знаю, що вона вже перенесла декілька пластичних операцій. Але це вже, скажімо так, слід, який вже на життя, і вже ніде від цього не дінешся. Обираючи салюти, потрібно дивитися на зарядність салютів. Рекомендую так, що якщо салют йде більше 90 зарядів, то це вже мають займатися цим професіонали, які мають відповідну підготовку, навчання. Як думаєте, наскільки саме часто ігнорують ці правила? Найбільше в нас ігнорують, мабуть, те, що дають гратися з салютами із піротехнікою дітям. Це найбільше трагічних наслідків після цього. Діти, як так сказати, вони не думають про безпеку, в них в голові ще тільки розваги. Часто вони ставлять пекарди, кидають один одного, що заборонено робити, носять їх в кишенях. Так само не можна носити в кишенях піротехнічний виріб, тому що в суміші пороху є така речовина, яка може в результаті тертя зайнятися, і весь одяг може спалахнути в результаті такого носіння. І найбільше випадків у нас стається з дітьми. Ще один такий момент використання піротехніки. Він відбувається в період новорічно-різдвяних свят. Ясна річ, що більшість людей хочуть якось відсвяткувати. Щодо користування піротехнікою та алкоголю, наскільки ці речі поєднувані? Абсолютно не поєднувані речі. Я вважаю, що це є зовсім невідповідальним, не по відношенню ні до себе, ні до своїх близьких, ні до сторонніх людей. Адже таке відношення може призвести до трагічних наслідків. Заборонено категорично користуватися в алкогольному сп'янінні ні пекардами, ні салютами, ні бенгальськими вогниками, тому що, відповідно, можуть бути трагічні наслідки від такого користування. Було декілька випадків, коли люди в стані алкогольного сп'яніння гралися з бенгальськими вогниками в квартирі. І, відповідно, цей бенгальський вогник він догорів, але він ще не встигнув охолонути. Кидали, були займання ялинок, займання речей домашнього вжитку від такого нехтування правил пожежної безпеки. І підсумовуючи нашу розмову, що б ще порадили закарпатцям, аби безпечно відсвяткувати свята? Порадив би купляти тільки сертифіковану продукцію,
читати обов'язково інструкцію до цього піротехнічного виробу і дотримуватися правильних відстаней. Якщо ви запускаєте салют, вам треба знайти якусь відкриту ділянку, де не буде дерев, де не буде сухої рослинності, не буде багатоквартирних житлових будинків. В радіусі приблизно 50 метрів, підпалюючи ці піротехнічні засоби, не можна нахилятися над ними, просто з боку акуратно запалити, відійти на безпечну відстань, це 20-25 метрів, і насолоджуватись. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нас. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні в гостях був у нас Михайло Русняк, заступник начальника відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Мукачівського районного управління ДСНС України в Закарпатській області. Ну що ж, можна сказати, побажати вам безпечних свят. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!